Але підприємство, дивіться, вже почало готуватися до опалювального сезону. Була проведена гідравліка вісняна. Тобто всі, мабуть, ж пам'ятаєте, там зелена вода десь витікає і так далі. Сьогодні 26 марта. Вийшов з сім'єю на набережну погуляти. І от обнаружив. Сливають хімію якусь. Зеленого цвета. Прямо в море, представляете? Да, це ми в наші траси запустили природний мінерал уранит, він зеленого кольору, і вода, це для того, щоб легше було виявляти пориви.